Вбивство на Іршавщині. Під час побутової сварки 28-річний чоловік вбив свого 42-річного сусіда. Події сталися вчора близько 7-ї вечора у селі Малий Раковець. Про вбивство поліцію повідомили медики районної лікарні. Правоохоронці з'ясували, що поранення несумісні з життям були нанесені ножем. 28-річного чоловіка затримано, відкрито кримінальне провадження за частиною першою статті 115, тобто умисне вбивство.